від усіх чоловіків після першого прямого ефіру. Щось на кшталт. Ну як таке могло статися? А далі на вибір. Качі, Юлі, Насті, Альони. Ну, на самом деле, конечно, в первом эфире мы видели самых настоящих и самых ярких красот проекта. Но, знаешь, Оксана, я думаю, что, во-первых, все, кто убивался, потому что они ушли, а таких действительно было очень много, они не все писали, сейчас наконец-то возрадуются и мой класс, прекрасных, очень талантливых. И на самом деле, девочки, вы меня слышите? Я была вашей соседкой. Встречайте! Аква! Приходит время нашей репетиции уже на сцене. Мы залазим на тумбы. Начинается наш номер. Смотрю, что это любой танцор стоит с цветами. А во-вторых, возле моей тумбы стоят все остальные танцоры. That is the weirdest thing ever. X-Factor – это что-то, какая-то частичка вот в этом месте, которая никогда не забудется и которую ничто не может заменить. Желание побывать там еще раз, оно как вирус, как наркотик. И выпусти меня еще, пожалуйста. Вот это себя чувствовать хорошо, и в своей тарелке мы можем только здесь. Только на X-Factor. Гуд Аква. Алекс, найди вот это внимание. I can't.
Галочку? Нема водички чи є? Ще нема моєї чорної сонаків. Я знаю, що після того, як ви, на жаль, покинули X-Factor, ви невідривно стежили за розвитком подій. За кого ви вболівали? За кого голосували? Нашим суперфиналістам. Тому що якщо вони в суперфіналі, значить, вони дійсно цього достойні. Це правда. Тому, ребятам, удачі, і ми завжди з ними, і ми їх дуже сильно любимо. Отак. Дякую. Дякую, дівчата. Хоча на X-Factor ви встигли виконати тільки одну композицію, але знаю, що сьогодні ви її заставите. І не самі. Не будемо поки відкривати таємницю, тим приємніше буде несподіванка. Це був гурт Аква! Алекс, а забери голову! Дісно, так? Ховався, ховався за собою! Ані наймайших сумнівів щодо того, який... Ти теж хочеш в X-Factor дійсно? Запав голову свого чіпчика і все. Ну, Аня, зберісь, не ходи там. Справжнє екстремальне виховання. Не страшно вам із ним ризикнути і ще раз спробувати заспівати цю пісню? Ні, не страшно. Я хочу вам сказати, що участь у суперфіналі цього хлопця є величезною несподіванкою. І дехто до сих пір не розуміє, як це може відбутися. От він сидить праворуч від мене. Справа в тім, що ті люди, які вміють співати, на їх погляд вміють співати, які вміють брати високі ноти, які вміють співати кантіліну, співати довгі ноти, вони повинні зрозуміти. Вона ж таки зо кантіліну? Вони повинні зрозуміти, що якщо в тебе є харизма, якщо ти чесний... Алекс, ти не рухай корку. Я собі сядь на диванчик, бо ти зараз скинеш. Тому що ти досягаєш. Іди сюди. Іди до бабки. Може, мама не бачить телевізора, Алекс? Іди собі на диванчик сядь. Все ж мати виступаєш. Боже мій, ти зараз тут воюєш. Бігу на диван. Мужній красень гаворі зону! Але не сподіваю постійно з тим сусідом. Press stop.